вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Центральна виборча комісія достроково припинила повноваження усього складу ОВК номер 163 у Тернополі. Також у випуску дивіться про таке. Молодшу групу тернопільського садочка номер 14 закрили на карантин через кишкову інфекцію. Від сьогодні люди можуть отримати зекономлені субсидії за лютий готівкою у відділеннях Ощадбанку. Естафетою у Тернополі завершили Кубок Шухевича. До 14 березня кандидати в президенти України мають подати кандидатури до складу Тернопільської окружної виборчої комісії. Сьогодні Центральна виборча комісія достроково припинила повноваження усього складу ОВК номер 163 у Тернополі, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. За його словами, до 16 березня повний склад Тернопільської ОВК має сформулювати дільничі виборчі комісії на території свого округу. ОВК порушила вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничних виборчих комісіях для кожного суб'єкта внесення відповідного подання, встановивши переваги при призначенні голів, їх заступників та секретаря дільничних виборчих комісій для окремих кандидатів на пост президента України. Окрім того, як вбачається з пояснень, наданих головою цієї комісії, окружною виборчою комісією порушено порядок підготовки та розгляду питань на засіданні комісії. З таких підстав комісія скасувала постанову окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 163 від 10 березня 2019 року номер 8 про утворення дільничних виборчих комісій в межах ТВО 163 та достроково припинила повноваження усього її складу у зв'язку із порушенням нею закону України про вибори президента України. Третю молодшу групу 14-го тернопільського садочка сьогодні закрили на карантин, повідомила заступник начальника управління освіти та науки Тернопільської міської ради Ірина Сум. У п'ятьох дітей цієї групи виявили кишкову інфекцію. У двох хворих діагноз лабораторно підтвердили – ротовірусна інфекція. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грицько. В інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні перебуває одна дитина, інші четверо вдома, повідомила лікар інфекційного. Інфекціоніст Наталія Хома. Ми знаходимося на території дитячого садочка номер 14. Як повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грицько, в одній із груп зафіксували 5 випадків захворювання на кишкову інфекцію. Наразі директора на місці немає, ситуацію ніхто не коментує. Це інфекційне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні, до якого 9 березня поступили четверо дітей, ще одна дитина 10 березня, повідомляє лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Зараз на стаціонарному лікуванні перебуває одна дитина, її мати ситуацію не коментує. 9-10 березня було зареєстровано 5 випадків гострої кишкової інфекції ротовірусної етіології. Інформація була передана в санстанцію. На даний момент в стаціонарному відділенні ще є одна дитина, двоє діток вже виписані. В задовільному стані вони виписані. Дитинка, яка перебуває на даний момент в стаціонарі, вона середньотяжка, але з позитивною динамікою. Інфекція – механізм передачі фекально-оральної. Тобто тут десь через брудні руки, через якісь непомиті овочі, непомиті фрукти. Зараз триває підрозслідування та з'ясовують обставини, що могли спричинити групове захворювання, розповіла завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Марія Павелєва. За її словами, від початку року це перший спалах кишкової інфекції в області. Крім того, визначено коло контактних, тобто це крім діток, це є і персонал, який є в цьому дитячому закладі. Проведено обстеження як діток тих, які наявні були, так і персоналу. І відповідно будуть проводитися дослідження.
враховуючи те, що, можливо, не тільки бактеріальне походження даного захворювання, а й вірусологічне, відповідно, додатково будуть обстежуватися контактні і, відповідно, хворі на вірусологічну, тобто вірусологічні лабораторії з метою того, щоб все ж таки подивитися і визначити, що саме і який збудник послужив і що саме призвело до даного захворювання в організованому колективі. Богдан Буденчук, Марія Котенко, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. У приміщеннях дитячого садка протиепідемічні заходи провели 11 березня. Там зробили дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грицько. Ми візьмемо коментар у директора дитсадка номер 14 завтра. Віднині майже 34 тисячі жителів області, яким призначили субсидію до 31 грудня 2018 року, зможуть отримати її у готівковій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у місцевих відділеннях Ощадбанку. Про це повідомив начальник Тернопільської філії Ощадбанку Ярослав Соляр. Загальна сума виплат субсидії по області – близько 51 мільйона гривень. Наша знімальна група побувала в одному з відділень Ощадбанку у Тернополі. Це 18-те відділення Ощадбанку на вулиці 15 квітня у Тернополі. На 10:30 ми нарахували тут 52 осіб. Тернополянка Тетяна Яциковська прийшла, аби оформити банківську картку. Субсидію отримує впродовж 5 років. Я прийшла в Ощадний банк, тут мені повідомили, що потрібно спочатку оформити карточку Ощадбанку, і тоді на ту карточку впродовж 2-3 днів будуть перераховані, зараховані кошти. От я таким зараз цим і займаюся, оформляю карточку. Керівник відділення Надія Кушнерик розповідає, від 9 години ранку банківські картки оформили близько 30 тернополян. Одні відкривають картки, інші зразу займають чергу. У нас виділена окрема каса для виплати по швидкій копійці нашому внутрішньому переказу, щоб люди не стояли в трьох чергах, тільки в одній черзі для виплати субсидій. Також дівчата відкривають, як бачите, картки, щоб на слідуючий місяць люди вже не стояли в чергах, а могли сплачувати через термінали, допомагають сьогодні двоє працівників, через банкомат отримувати чи сплачувати через нашу Ощад24/7 є в нас сайт, де можна сплачувати комунальні чи будь-які інші платежі, щоб зайвий раз не відвідувати відділення на слідуючий місяць. На 11:45 біля каси номер 3, яка видає грошову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг, вишикувалася жива черга з 15 осіб. Тернополянка Марія Ярошевська прийшла до банку за півгодини до відкриття. Пів дев'ятої прийшла, до 9 години відчинили, така зробили карточку, і от від 9 години, ну півгодини стояла, більше до години часу, бо була друга в черзі. І отут стою вже яка година. 12-та, півперша, стою, комп'ютер не працює, глючий комп'ютер. Двоє людей переді мною тільки взяли субсидії. Яка година? Скільки чекати можна? Це просто жах, що робиться. Що вони зробили? Чим вони зробили краще для людей? А бачите, вони яка черга велика. Понад дві години у черзі молода мама Наталія Шостак. Оголошували спочатку, що дадуть відразу на руки, як буде паспорт і ідентифікаційний код, а виявили, що потрібно робити карточку. Виготовила картку, а тепер треба перекинути з рахунку на картку, чекаю тепер тут в черзі. Побігла додому, погодувала дитину, вернулась. Цікавимося у касира, чому так повільно рухається черга. Перезавантажена система в зв'язку з тим, що перший день виплата субсидій і дуже багато людей звернулося. Тобто в всій Україні перезавантажена система. І скільки на цю годину ви обслужили людей? Двох людей. Тернополянка Галина Кравченко розповідає, аби отримати субсидію, змушена виготовляти іншу картку. Мені дуже було зручно дивитися, оплачувати комунальні послуги через Приватбанк. Тепер це все зняли, і мені прийшлося залишити свою важкохвору маму для того, щоб прийти вистояти ту чергу, щоб, будемо казати, відкрити карточку. Потім ще треба вистояти там чергу для того, щоб її поповнити і, будемо казати, розчитуватися через касу. Вже буквально от буде 40 хвилин, як я тут стою, і черга так і не зміщується. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини.
35 жителів Тернополя отримали грошову субсидію за лютий у відділенні Ощадбанку номер 18 станом на 18 годину, повідомила керівник цього відділення Надія Кушнерик. Ще 53 осіб, за її словами, отримали картки для виплати субсидії. Тарас Повернення. Кінострічку про Тараса Шевченка показали сьогодні тернополянам у Палаці кіно. На допрем'єрний показ художнього фільму приїхали автор сценарію і режисер Олександр Денисенко, а також продюсер Володимир Філіпов. Це кадри зі стрічки. У кінокартині йдеться про період із життя українського кобзаря на засланні перед звільненням Солдатщини. Сюжет фільму побудований на історії переслідування Шевченка агентами царської таємної поліції охранки в останні тижні перебування в Новопетрівській фортеці на Мангостео, що в Казахстані. За словами режисера Олександра Денисенка, у фільмі відснято 38 локацій. Є близько 180 акторських ролей. Складно було, бо їздили ми в різні місця і Казахстану, і під Алмату, і на Мангистау були, знімали в Капшагаї. Цей фільм має найбільшу кількість локацій з усіх українських сучасних фільмів. Своєрідний рекорд, але повірте, це було дуже важко зробити. Дуже багато акторів, персонажів зі словами, я їх підрахував десь 185 близько цього акторів, які беруть участь в дії, не просто стоять і не просто махають палицями. Ми чекаємо нашого Шевченка. Думаю, я не підносив його на п'єдестал. Я його поставив в умовини страшної солдатщини, де він не мав права казати «ні», а мусив виконувати всі накази і міг бути вбитий, розумієте? Через те ви там побачите іншого Шевченка. Додам, сценарій фільму «Тарас Повернення» був представлений на міжнародному конкурсі кіносценаріїв до 200-літнього ювілею Шевченка у березні 2012 року. Роботу над стрічкою почали після Революції Гідності за підтримки Держкіно. Перед показом фільму у Тернополі відбулось спецпогашення марки, присвяченої кінострічці «Тарас Повернення». Як розповів філателіст Володимир Ханас, тираж конвертів 85, марок більше 150. Дизайн розробляли спеціально до фільму. Дизайном конверту займався наш колега Андрій Пилюх з Львова, філателіст. Відповідно до правил, ми робили малюнок з офіційного постера, який нам надала продюсерський центр Insight Media. І вже сьогодні, коли ми глядали постери і ці... і цей малюнок, ми вже тепер знаємо і авторку цього конверту, це донька продюсера Володимира Філіпова. Завершальний етап спортивно-патріотичних змагань Кубок Шухевича відбувся сьогодні у загальноосвітній школі номер 3. Чотири команди змагались в естафетах. Тарас Бурак розповість більше. Естафети з бар'єрами, стійками, координаційною драбиною, складання пазлу на час. Такі завдання виконували чотири команди на завершальному етапі Кубку Шухевича 2019. Сьогоднішня естафета – це море емоцій, тому що за друге місце боремось ми і команда ТНПУ Компані. Тобто ми буквально відриваємось на два очки і нам потрібно посісти місце не нижче, ніж вони, щоб втримати срібло. Тому... здавалося б, такий несерйозний етап, як естафета, але він є вирішальним, тому дуже хвилююче. Частину завдань команди виконували без світла. У спортзалі вимкнули електроенергію. Ого, такого ще не мали. Доволі несподіваний, як сказати, сюрприз. Команда прийшла, команда намагалася, сподівалася, ми доклали зусиль. Було цікаво, весело, естафети такі, можна сказати, самі не очікували, тому що з кожним роком нові зміни. Минулого року ми брали участь, дещо були інші. Цього року ми побачили для себе багато чого нового, дізналися. І такий
гарний прес на пам'ять, приємні спогади про нього, враження. Враження, багато море позитивних і хороших емоцій. Естафета закінчилася в таких цікавих екстремальних умовах, погасло світло, допомагали ліхтариками. Маємо 4 місця, поділені між командами. На першому місці команда Тернопільського національного педагогічного університету, друге місце посіла команда «Молоді патріоти», третє МНК і четверте УМХ. Ці всі результати по естафеті будуть додані до загального заліку, і офіційне нагородження всіх команд відбудеться в сесійній залі міської ради, очевидно, в четвер або в п'ятницю, ми уточнюємо дати, команди будуть повідомлені. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини. Кубок Шухевича на Тернопільщині проводять з 2011 року на початку березня. Він присвячений пам'яті Романа Шухевича, головного командира УПА, який загинув у боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року. Понад 30 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» та поліцейських управління патрульної поліції вирушили сьогодні у зону проведення операції об'єднаних сил. Там вони перебуватимуть 2 місяці, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Термін важкий. Цих 2 місяці буде якраз відбуватися виборчий процес. І будуть додаткові завдання і додаткові випробування. Тому що і забезпечити громадський порядок, і забезпечити пропускний режим, і пропускний режим тих, які захочуть голосувати в контрольованій Україні території. З управління патрульної поліції Тернопільської області відряджено 5 поліцейських, 4 патрульних поліцейських і інспектор роти ТОР. Нашим основним завданням на визначеному місці несення служби буде перевірка транспортних засобів, перевірка осіб, забезпечення безпеки на визначеному місці несення служби. Це всі новини на сьогодні. Завтра моя колега Ірина Трилюк зустріне вас із свіжими новинами о 7:30. Наші матеріали ви можете переглядати на сторінці у Фейсбуці UA Тернопіль, а також на одноіменній сторінці у Ютубі. До нових зустрічей!